Всім привіт! Мене звати Ліза Ясько, і як народний депутат України я зараз дуже сильно відчуваю, як нам не вистачає єдності в країні. Нам не вистачає, аби ми чули, як звучать наші серця в усіх регіонах. Нам не вистачає, аби ми розуміли один одного і чули краще. Тому я започатковую культурну ініціативу зараз під назвою «Жовто-блакитна стратегія», яка допоможе нам почути, як звучить Україна в усіх її куточках. І розпочинаю я з Криму, з кримсько-татарської культури, музики, пісні під назвою «Ейгузель Херен». Будь ласка, фоловте, слідкуйте. І давайте чути один одного краще, адже Україна у нас одна. Шановні херемли, менде асрет холдем херемсес. Yeah.